околиці Москви. Жив із мамою, вона і заробляла на життя. Деякно у Москві можна було щодня бачити розкіш. Олексій бачив та точно знав, що колись статки матиме і він. На перші зароблені гроші подарував мамі парфуми. Статки, які він має сьогодні, заробив виключно своїм талантом і піснями. Та чи заробив би, якби не друге правило його життя? Отже, правило номер два. Правило относиться предельно честно своей работе, вот отдавать этому все свои силы, все свои возможности, свой талант, если он имеется. Співак зізнається, ненавидить фонограму. Кажете, хочете вірте, хочете ні, а в неї на сцені не користується ніколи. Тільки живий спів. Виключення лише телевізійні зйомки. Правило номер три. Якщо щось пообіцяв, то не зробить. Це стосується будь-яких ситуацій. Так, одного разу співак неправильно припаркував свою автівку у центрі Москви і заблокував рух.